Ще один поєдинок. Зірка Олександрія. От, знаєте, коли кажуть, що там якісь протистояння, ну от протистояння, воно повинно бути протистоянням. Два матчі буквально за короткий період зіграли ці дві команди. Я вам хочу сказати, якогось там протистояння такого. Я не бачу там протистояння. Ну от, знаєте, там ну якось люди повинні виходити, ну глядачі повинні прийти. Ну безперечно, є там якісь такі, знаєте, колоритні фанати. Але ну от знову ж таки, ми говоримо про старання, моменти в Олександрії. Бо їх було більше. Футболісти все-таки пограли в Єврокубках, футболісти досвідченіші. Ну, мене таке враження, я боюся помилитися. Ну, мене, Сергій Миколаївич, ви можете спростувати. Ну, мене таке враження, що Олександрія вже готується до наступного сезону, і от самим футболістам вже не цікаво грати в нижній шістці. Ну, може бути, але я вам давно сказав те, що Олександрія після того, як вилетіла від Бате, в них все пішло донизу. Тобто вони емоційно? Для них це такий був, знаєте, удар такий був, знаєте, що вони ну, не змогли, як на мене, так і до сьогоднішнього дня ще не могли відійти. Ну, але просто що, якби, треба далі рухатися. Футболісти повинні, вони професіонали, повинні рухатися далі. Тобто так не може бути, що один матч настільки вплинув. Подивіться, тут, що паст виробляв просто в ротах, м'ячі могли залітати, він там і стійки от цілував. У мене ще одна, ну, чесно кажучи, для мене не зовсім зрозуміла команда, і що вона хоче, це зірка. Едуард Миколаївич. Ну, от ми бачимо, да, що 0-0, що хочуть, ну, не пропустити, не проіграти, відбитися. Наверное, це максимум, що вони можуть зробити. Зірка, зрозуміло. Зірка – проблеми фінансові. Команда на зборах не була. Пішли футболісти. Ну, тренеру дуже важко абсолютно, і він це визнає, що нічого не виходить, але будуть далі. Але в них бажання, да, перед цим вони перемогли Олімпік на виїзді, якби не було бажання. В них просто, що є, знаєте, ще одна, от в них одна структура якась присутня. Знаєте, він від Чорноморця, там, де немає, там ще кажу, за що чому. Да, вони розуміють, що вони хочуть робити на полі. І ми ж не кажемо, що в минулому турі вони обіграли Олімпік випадково. Да, там уже випадковий м'яч залетів, але вони намагалися щось. Цього мало, от хочеться футболу, хочеться справді футболу.